Троє на одну. У Кривому Розі дівчата побили однокласницю біля школи. Усе зняли на відео та виклали у мережу. Зараз постраждала у лікарні із забоями та струсом мозку. Яка причина сутички? Та що загрожує нападницям? Валерія Заярна розкаже. Та хватить її трогати. Подожди, подожди. Кадри, як у Кривому Розі лупцюють 14-річну школярку, розлетілися соцмережами за лічені години. Нині постраждала у дитячій лікарні. У неї забої та струс мозку. Травми середньої важкості потребують додаткового обстеження. Був струс головного мозку, була головна біль, була блювота, після блювоти стало покращення, була сонливість. Обставини вона пам'ятає, але деякі елементи вона повністю сказати не може. МРТ призначили для того, щоб виключити внутрішньочерепні крововиливи. Причиною конфлікту могло стати кохання. Принаймні, таку версію розглядають у поліції. За попередню інформацію поліцейських, конфлікт між дівчатами відбувся через хлопця. Зараз ювенальні поліцейські працюють як із десятикласницями, так і будуть працювати в учбовому закладі, де вони саме навчаються. А відео вони самі опублікували? Так. Так. Батьки постраждалої шоковані поведінкою однолітків. Її обвиняли в тому, що вона там розпускає якісь сплетні. І діти між собою почали просити прощення, ну, в такому плані, ставай на коліні. Виновники будуть наказані в будь-якому випадку. Ну, я за, щоб наказали по-любому, тому що, ну, це не входить ні в які рамки. У школі нападниць характеризують як активних дівчат, які ніколи не проявляли агресію. Дівчата не агресивні. Ніколи вони, за скільки навчаються в закладі, не виявляли ніяких ознак. Тобто між собою вони тісно спілкуються. Більше того, це є дружбою, тому для всіх це є великим здивуванням. Нині у школі триває розслідування. Але, каже заступниця директора, дівчат-нападниць виключати не збираються. Створена комісія по розслідуванню цього нещасного випадку, можна сказати. І, відповідно, проводяться певні правні дії. Це сталося не на території школи і не під час освітнього процесу. Даний інцидент стався набагато на великій відстані від школи. Казати, що про виключення учениці на сьогоднішній момент мов не йде. За побиття однокласниці на дівчат відкрили кримінальне провадження. Якщо їхню провину доведуть, нападниць можуть віддати до виправного центру або під домашній арешт. А от постраждалу дівчину чекає тривала реабілітація із психологами. Лікарі кажуть, вона замикається у собі, а коли запитують про сутичку, ледь не плаче. Валерія Заярна, Олександр Бондаренко. Деталі.